І Росія сьогодні отримала ще трішки всесвітньої слави. Британська поліція і досі продовжує розслідування гучної справи про отруєння родини Скрипалів хімічною зброєю «Новічок» у Солсбері. Слідчі дізналися, окрім солодкої парочки Петрова і Баширова, причетним до справи був іще один виконавець – росіянин Сергій Федотов. Він же Денис Сергєєв. У Скотланд-Ярді зібрали достатньо доказів для висунення йому обвинувачення і на всіх трьох видано ордер на арешт. Але це ще не все. Сьогодні ж Європейський суд з прав людини визнав Росію відповідальною за вбивство колишнього співробітника ФСБ Олександра Литвиненка, який утік до Великої Британії від переслідувань. Саме Литвиненко був співавтором скандальної книги «ФСБ підриває Росію». Литвиненка, нагадаю, отруїли російські кілери радіоактивним полонієм у Лондоні ще 2006 року. Тепер суд зобов'язав Росію виплатити вдові Марині Литвиненко 100 тисяч євро компенсації. Але в Москві заявили, що не збираються виконувати рішень міжнародних судів. Христина Катерина розповість більше про цю драматичну історію. Це Денис Сергєєв, генерал-майор російської розвідки та один із трьох підозрюваних у замаху на життя Сергія та Юлії Скрипалів. Британська поліція озвучує його ім'я вперше та відразу ж висуває звинувачення в нападі на колишнього російського шпигуна та його дочку. Сергєєв прибув до Британії під вигаданим ім'ям Сергій Федотов. І за версією слідства, саме він керував спецоперацією. Разом із двома іншими нападниками, офіцерами ГРУ Мішкіним та Чепігою, отруїв Скрипалів нервово-паралітичною речовиною «Новічок», яку виробляє тільки Росія. Токсином змастили ручку дверей у їхньому будинку. Ми поважаємо росіян, але зробимо все, що в наших силах, аби захистити нашу державу. Активно працюватимемо, щоб вберегти її від усіх загроз із боку Росії, допоки в нас не покращаться відносини з їхнім урядом. Тільки-но підозрювані вийдуть за межі Росії разом із нашими міжнародними партнерами, зробимо все, щоб затримати їх і притягнути до відповідальності. Сергєєв працював у тому ж російському військовому підрозділі, що й Мішкін та Чепіга, які прикривалися липовими іменами Боширова і Петрова, кажуть у Скотланд-Ярді. Він прибув до Лондона за кілька днів до отруєння і кілька разів зустрічався з поплічниками. Однак Солсбері, де сталася атака, не відвідував. Усі троє втекли з Британії до Росії 4 березня 2018-го, у день атаки, різними літаками. Юлія та Сергій Скрипалі вижили. Окрім них, від новічка постраждала пара із сусіднього міста, яка знайшла флакон із-під отрути. Чоловік урятувався. Натомість його партнерка Дон Стерджес померла. Дениса Сергєєва, як і його двох соратників, оголосили в розшук Інтерполу. Припускають, він може бути причетний і до інших спецоперацій Кремля в Європі. Росія вже заплатила високу ціну. У відповідь на отруєння Скрипалів 28 держав видворили 153 російських дипломатів. Це найбільша дипломатична висилка, але ми ще не задовольнили потребу справедливості. Хочемо, щоб нам видали винних в отруєнні. У відповідь на заяви Лондона Кремль узявся за стару балалайку. Нас там нет. Ми рішительно осуждаємо всі попытки Лондона возложити Москву відповідальність за случившееся в Солсбері. Втім, спроби Москви нап'ялити на себе овечу шкуру зазнають краху того самого дня. Європейський суд з прав людини виносить рішення. Росія відповідальна за вбивство колишнього співробітника ФСБ Олександра Литвиненка. 2006 року його отруїли радіоактивним полонієм 210. Чоловік помер у лікарні Лондону. До Британії він виїхав у пошуках політичного притулку після переслідувань у Росії. Позов проти Федерації подала вдова Марина Литвиненко. Рішення звернутися до Європейського суду з прав людини – це не лише про те, що трапилося із моєю сім'єю у 2006-му. Це шанс викрити злочини, які Росія скоїла в інших країнах. Ми знаємо про війну в Грузії, Україні, вбивства окремих людей та отруєння. Але як багато всього залишається невідомим, ми все ще сподіваємося притягнути винних до відповідальності. Впевнена, це станеться, коли в Росії зміниться режим. Олександр Литвиненко опублікував низку статей і книг
книг, у яких розкрив причетність ФСБ до терактів у Росії та інші злочини Кремля й особисто Путіна. Раніше британське слідство встановило, радіоактивний полоній екс-розвіднику підлили в чай бізнесмен Дмитро Ковтун та колишній працівник ФСБ Андрій Луговий. З ними він зустрічався незадовго до смерті. Головним замовником убивства вважають Володимира Путіна. ЄСПЛ визнав, нападники діяли як агенти Росії та зобов'язав Москву виплатити вдові Литвиненка компенсацію у 100 тисяч євро. Ні вбивці, ні російська влада своєї провини не визнають. І вже натякнули, рішення Міжнародного суду не виконуватимуть. Христина Катерина, 5-й канал.